Головне у житті – стабільність. На жаль, сказати таке про позицію гривні на ринку не можна. Адже саме валютний курс останнім часом неабияк дивує. І це не може не впливати на економічну ситуацію в державі. А коли на її території ще й війна, то тим більше. І як зізнаються громадяни, цей чинник істотно впливає на самопочуття. Відчай вже давно у людей є. Так що про людей тут ніхто не думає, то звідки відчай у когось запитуватись. Воно йдуть, запитаєтеся, кожен вам скаже. Ціни ростуть, тарифи ростуть. А заробіток сталий. У нас народ оптимістичний доволі, але все буде добре. Тяжело жити, тяжело, согласитесь. Всі працюємо і... Ціни дуже занадто високі, дуже занадто високі. У психологів з цього приводу є порада – не концентруватися на негативі. Дієві способи уникнути такого подразника – зосередитися на чомусь приємному. Це хобі, читання, спорт. Головне, щоб захоплення приносило задоволення. Які би труднощі в житті не були, треба наповнювати цінністю кожний день, кожну хвилину, тому що життя лімітоване, є певна кількість годин, днів, років, які нам дані. І тому концентруватися на негативі, я так думаю, досить некорисно. Окрім економічного становища, впливає на людей і погода. Щохвилинний стресовий стан, аби не впасти на слизькій дорозі, не може не відбитись на самопочутті, а відтак і на здоров'ї, як фізичному, так і моральному. Дуже незручно. Звісно, що дискомфорт, а люди падають на голову, мають. Дискомфорт не викликає лише у тих, хто має чистити. Звісно, страшно, тому що я ще працюю, упаду, поламаю ногу. Було таке, як-то ловлю себе сама. Лікарі кажуть, що реагувати на погодні умови властиво організму людини. А тим, хто ще й хворіє, сповна дістається. У день зміни погоди організм вкрай чутливий до такого природного індикатора. Людина може відчувати неспокій або навпаки сонливість. Може бути затяжне безсоння, артрит, артроз або десь в якомусь місці був перелам. Людина відчуває в цих місцях біль. Якщо у людини проблеми з серцево-судинною системою, вона буде більш виразно відчувати або біль в серці. Наразі щодня ми стикаємося із великою кількістю негативних емоцій та факторів, які впливають на психіку. Але не варто зациклюватися на цьому. В кожному негативі обов'язково можна знайти частинку чогось позитивного та приємного. Потрібно тільки бажання та натхнення.